Нові подробиці безпрецедентного розстрілу в Дніпрі. В лікарні з'явилися нападники. Їх добряче поранило в перестрілці. Двом уже оголосили підозру про вбивство. Нині вони під пильним наглядом поліцейських. Більшість підозрюваних – судимі за розбій. Нагадаємо, напередодні ввечері в Дніпрі біля одного з розважальних закладів влаштували так звану «стрілку». Щось у розмові пішло не так. Почалася стрілянина. В результаті загинули двоє – обидва колишні атовці. Поранений – адвокат Едмон Сакян. Причиною кривавих розбірок, як кажуть поліцейські, стали гроші. Подробиці просто зараз. Холоднокровне вбивство сталося приблизно о 8 годині вечора в самісінькому центрі Дніпра, на проспекті Гагаріна. Вистріли минуту длились. Їх було 5-10. Вистрілив? Да. Ну, мабуть, около 20-30, от такої. Вбитого звали Олексій Вагнер. Колишньому атовцю було 37 років. Чоловік загинув під час перестрілки між двома групами кремезних чоловіків. Жахливі миті на свій мобільний випадково зафільмував один із свідків. Нині це відео – важливий речовий доказ у справі. Чоловік, що пораненим лежить біля іномарки – Едмон Саакян. Також колишній атовець, відомий у Дніпрі адвокат. Та ще до приїзду медиків шестеро поранених у перестрілці чоловіків дісталися лікарні самотужки. На жаль, вижили не всі. Двоїх, як середні тяжкості, ну а троє тяжкі. Ну і один погиб крайне тяжкий, привезли з остановки серця. На протяжении часу пытались встановити сердечний день, але, к сожалению, він погиб. Другу жертву злочину звали Максим Іващук, також учасник бойових дій. Того вечора 36-річний чоловік разом із побратимами, серед яких були Едмон та Едуард Саакяни, мав зустрітися з вороже налаштованою компанією. За кілька тижнів до цього підприємцю, що мав будівельний бізнес, почали надходити погрози. Ночі прийшов якийсь куртка, так накинутий на голову, капюшон. Вылил банку крови на забор брату и поставил похоронный венок. После этого как бы брат пошел 14 числа в бабушкинском районе и написал заявление по этому поводу. Через такі погрози бізнесмену Саакяну натякнули – треба повернути великий борг. Хто ж вирішив залякати підприємця? Ці хлопці належали до одного злочинного невеличкого угрупування такого собі кахи. Розбої, пограбунки – отаке. Аби владнати ситуацію, сторони погодилися на зустріч. Утім, чоловіча розмова закінчилася масовою стріляниною. Це чисто був наїзд на мого старшого брата. Ми приїхали з бумагами розібратися, що от всі бумаги, нікому грошей не потрібні. Правоохоронці констатують, нападники стріляли з автомата і пістолетів. З боку братів Саакян був лише карабін «Вулкан». Гатив по бандитам Едмонд. Чотири чоловіка ранених зі сторони нападавших. Значить, по результатам проведених слідчих дій, два чоловіка із цих четверих арештовані. Провадження розслідують за статтею «Умисне вбивство». Інших учасників кривавого злочину розшукують. Артур Терещенко, Ольга Владимирова, Олександр Самсонов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.